Вітаю! В прямому ефірі новини на Суспільному, в студії Оксана Хлєбус. Наші кореспонденти підготували випуск новин на сьогоднішній день, і в ньому такі основні теми. Херсонські військові та волонтери провели акцію «Патріоти єднаються». Поетичний фестиваль «Шафа-фест» вийшов з карантину. Далі про ці та інші теми поговоримо більш докладно. Станом на 16 годину 29 червня на Херсонщині нових випадків інфікування COVID-19 не виявлено. Загалом підтверджено 191 випадок коронавірусної інфекції. З них 176 людей одужали, троє померли, 12 осіб залишаються інфікованими. Семеро в Херсоні, троє в Білозерському і двоє в Бориславському районах. Наразі в області 446 підозр на COVID-19. Про це повідомляє Херсонська обласна державна адміністрація. Загалом в Україні 43 628 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 19 027 осіб одужали, 1147 померло. За добу зафіксовано 646 нових випадків. Про це повідомляють на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я України. Патріоти єднаються. Так назвали акцію до Дня Конституції херсонські військові та волонтери. Так як офіційних заходів до цього свята міська та обласна влада не провели, ініціативні містяни вирішили самі його відзначити, розповів кореспондент Суспільного, організатор акції Ігор Сауленко. Прикро, що ніяких заходів сьогодні не зробила наша адміністрація, не міська, не обласна адміністрація. Не знаю, як чи будуть якісь ще партії до нас приєднуватися. В якому випадку ніхто нічого не хотів. Тому ми самі запросили людей, запросили поспілкуватися, запросили показати, що ми є, показати, що все ж таки Україна в Херсоні жива і нікуди вона не дінеться звідси. Долучилась до акції херсонка Юлія Яременко. Жінка говорить, ухвалення Конституції стало важливим кроком у забезпеченні прав громадян. Я вважаю, що потрібно збиратися і потрібно святкувати, щоб відчувати, що Херсон – це Україна, щоб Херсон у нас не забував, і на Херсонщині патріоти могли зібратися і відчути, що ми не одні тут такі. От чому я сьогодні тут? Я хочу нагадати владі, що Конституція – це основний закон України, і коли вони приймають рішення, щоб кожне їхнє рішення не забували, що повинно спиратися в першу чергу на Конституцію. І також хочу побажати, щоб ми дожили до того часу, щоб коли кожен гарант не буде змінювати Конституцію під себе. Бахтіяр Шаріпов був одним з перших, хто вийшов на Євромайдан у Херсоні. Після Революції Гідності чоловік став волонтером. Тепер працює у Центрі допомоги військовим. Конституція для мене – це гідність, рівноправність і свобода. Без Конституції немає України. Прийшов на акцію Михайло Махов. Чоловік від початку бойових дій на Сході став волонтером. За фахом мисливець, тому вирішив робити ножі та сокири для допомоги військовим. У нас дуже пасивний народ. Дуже пасивний народ. Дай їм все готове, дай все готове. А коли хтось щось, так би сказати, по-церковному грішить проти наших рядових українців, то більшості мовчки переносять, а тільки ображаються взагалом на Україну. Не на тих, хто заподіяв нам зло, чи не порядок, так, а взагалом говорять, от Україна не така, як треба. Да? А самі в стороні на це дивляться, зі сторони. Анатон В'ячеслав Ходус, новини на Суспільному, Херсон. Благодійний вело-авто-мотопробіг до Дня Конституції влаштували у Херсоні. Більше 50 людей взяли участь в акції. Біля торговельно-розважального центру «Фабрика» збираються учасники вело-авто-мотопробігу. Головна його мета – зібрати гроші на операцію 9-річному хлопчику Нікіті Смелікову, розказала нам Христина Студинська. Вірить в майбутнє, є такий позитивний, але він захворів на рак. І зараз його чекає операція. І ми вирішили зібрати кошти йому на операцію, щоб йому допомогти, а також зняти відеоповідомлення, щоб він тримався духом і поскоріш виздоравлював і приїжджав до нас. І
здійснив свою мрію. Він сказав, що він дуже мріє вилікуватися і приїхати покупатися у Дніпрі. Сьогодні 28 червня, день Конституції. Конституція – це основний закон нашої держави, і це свято, це вихідний. І хочеться не просто відпочивати в цей день на пляжі, а це дійсно таке свято, яке потрібно відмічати. Активними учасниками сьогоднішньої акції стали члени громадської організації «Вело Херсон», говорить Анатолій Шапошник. По-перше, я згодився, тому що спорт – це прекрасно, день Конституції. Вирішив підтримати, щоб всі побачили, що ми робимо велозаїзд, щоб водії теж поважали велосипедистів на дорозі. Долучився до благодійної ініціативи і військовий капелан Андрій Калита. Сьогодні день Конституції. Це для нас свято. Друге, не може бути більшого свята, якщо допомогти людині. І оцього маленького хлопчика, який 9 років, який хворіє, який спортсмен, який потребує нашої допомоги, я думаю, для нього це буде такий, знаєте, енергетичний посил, і матеріальний, і енергетичний, і духовний, що херсонці за нього дбають, пам'ятають, і ми йому бажаємо здоров'я. Артур Ткачук проїхав сьогодні на своєму ретроавтомобілі. У мене багато ретроавтомобілів. У мене багато ретроавтомобілів. Я голова організації «Ретропарк Херсон». Саме цей автомобіль 1955 року ГАЗ М20. Це мій улюблений автомобіль. Він перший, невеликий, компактний. Я з ним беру участь у різних заходах, які проводяться в нашому місті. Організатори акції молодці. Як практика показує, якщо чогось хочеш і ти над цим працюєш, то в тебе це обов'язково вийде. Я думаю, що усім разом ми зможемо зібрати гроші хлопчику на лікування. Колона з велосипедистів, автомобілістів та мотоциклістів з українською символікою рушила за маршрутом ТРЦ «Фабрика», залізничний вокзал, набережна Херсона. Нікіта, сьогодні зібрали стільки людей, щоб підтримати тебе. Це і велоклуб, це і ретропарк, це і байкери, це і хлопці з АТО, також це волонтери. Ми дуже тебе любимо. Ми впевнені, що буде все добре. Ми тебе підтримуємо і Херсон з тобою. Анатон, В'ячеслав Ходус, новини на Суспільному, Херсон. Поетичний фестиваль «Шафа Фест» виходить з карантину. В арт-просторі «Урбан Сад» зібрались творчі херсонці. Захід приурочили до Дня молоді та Дня Конституції. Насправді карантин – це було дуже важко для творчих людей, тому що ми звикли як мінімум раз на місяць, двічі на місяць збиратись, ділитися своєю творчістю. А це ми змоги не мали. В онлайні воно цікаво, ми могли спілкуватися з людьми з різних міст, навіть країн, але воно все одне не те. Так, ти не відчуваєш цю енергетику людей, які поряд з тобою, не можеш просто прийти на захід і окунутися повністю в нього. Зараз от ми збираємось вперше, звичайно, на відкритому просторі, так, адже у нас карантин. І нарешті ми зібрались, усі дуже раді. Олег Олексюк є автором 30 книг та понад 500 статей і нарисів. Пихаті і багаті без міри, брехуни і прохачі сльозливі. Лише так, хто тобою хворіє, хто биття твого серця почує, лише та життя твого мріє, лише вона завжди вдома ночує. Мабуть, в часи якраз таких якихось економічної кризи, часи духовної кризи, мабуть, поети, як совість нації, єдина соломинка спасіння для того, щоб певно виявити якісь недоліки в суспільстві і про це сказати правдиво, а також певно зробити якісь гумористичні стьоби або ще що, для того, щоб підбадьорити людей, що не все так погано, як комусь кажеться. Поетеса Дар'я Кучеренко цікавиться езотерикою. Говорить, творчість – це невід'ємна частина її життя. І говорить о ній, о білокура і голубоглазій дєві, так я смотрю на облачну гладь і собираюсь вдаль свій путь искать, я двигаюсь ко льдам на север. Я багато пишу про космос, про душу. Мені подобається, щоб коли читаю свої вірші, люди відчували світло через них. Взагалі мене більше за все природа надихає та мої власні відчуття від цього світу. От як я сприймаю світло, це мене і надихає, те, що я бачу навкруг себе.
За словами Альони Мовчан, триватиме фестиваль 6 годин. Беруть участь у Шафа-фесті як поети, прозаїки, барди, так і рок-гурти. Олег Дайнеко – гітарист гурту «Крила» з Миколаєва. Репертуар наш складається з різноманітної тематики. Це філософські текста, соціальні, фентезійні текста. Перший раз нас запросили на цей фест в цьому році, ми й погодились. Чекаємо драйву, гарного настрою. Наша доля ще та торжества винуватиться. Наша пам'ять замінить сестру, брата й друга. Головне – це як міцно ми будемо триматися. В час, коли знов закрутить дурна центрифуга. Анатон, В'ячеслав Ходос. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонський обласний художній музей імені Олексія Шевкуненка отримав у дарунок 122 графічні роботи художників Сумщини. Більша частина картин – авторства Миколи Бондаренка. Художник подарував 80 своїх творів і альбом «Слово о полку Ігоревім». Чим цей подарунок цікавий для Херсонського музею, розповіла заступниця директора Владислава Дяченко. Для нас це важливо, перш за все, як річ мистецька. Тобто цей альбом проілюстрований творами саме Бондаренка. І оці 80 графічних творів, які ми отримали, це є ілюстрації до цієї книги, до цього альбому. І я хочу, по-перше, показати це видання, яке вийшло буквально в 15-му році в Сумах. «Слово о полку Ігорєві». І тут підписано, що це лінорити Миколи Бондаренка, тобто це гравюри, які виконані на лінолеумі. Це техніка відома в 20 столітті достатньо. 80 робіт Миколи Бондаренка ілюструють книгу «Слово о полку Ігорєві». Роботу, з якої починається «Слово о полку Ігорєві», тобто де баян давньоруський розповідає цю історію, а монах Ченець записує її, і, так би мовити, це поділено на два таких, можна сказати, на дві частини композиція. Відчувається, наскільки художник поринув в той час, наскільки він так проникливо і серйозно ставився до цієї теми, тому що наповнена ця композиція символами, вона дуже продумана. Твори об'єднує, говорить Владислава Дяченко, специфіка композиції. Дуже такою цікавою є прикметою його робіт, що, і про це він пише, що в кожній композиції має отакі, ну так би мовити, відсічені кути. І він каже, що якщо подовжити оці лінії, то вони, так би мовити, утворюють такий будинок. Будинок, тобто дім, такий загальний дім. Що Україна має бути єдиною, вона має бути сильною, і щоб ніколи її оце організм не ніхто не до цілісності її ніколи ніхто не порушував, щоб вона була такою ж славною і сильною, як вона була за часів князя Володимира і за часів Київської Русі. Найближчим часом, говорить Владислава Дяченко, у художньому музеї готують виставку, до якої увійдуть ці роботи. Наталія Тимофієва, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон. А на сьогодні у мене все. Стежте за оперативним оновленням інформації на нашому сайті Суспільне медіа та на наших сторінках в соціальних мережах. Слухайте Українське радіо Херсон. Я ж вам бажаю гарного продовження вечора і гарного літнього настрою.